Далі до нашого ефіру долучається лікар-імунолог Борис Донський. Пане Борисе, вітаю вас. Вітаю, вітаю. Отже, бачимо ми статистику, антирекордів поки що немає. Ну, як сказати? Тих показників, які ми бачили буквально місяць тому, ми теж вже й забули, які вони були. Так? Все більше 1500 і, щось мені підказує, впевнено, рухаємося до 2000 виявлених випадків. Як думаєте, чи можемо ми побачити найближчим часом, що більше регіонів ставатимуть помаранчевими, а можливо навіть червоними? Ну, насправді, дійсно, зростання йде, і, судячи з динаміки за декілька тижнів, воно і буде зростати, бо нічого ж не відбувається, ніяких заходів, які б зупинили зростання. Ну, і, відповідно, кількість регіонів, де приріст захворюваності буде більше, з кожним тижнем буде більше. Просто я чому запитую про кількість цих червоних регіонів, тому що головний санітарний лікар пан Ляшко сказав, вибори під питанням, ну, піднімати питання проведення виборів можна буде тільки тоді, коли більше 50% регіонів будуть червоними, в червоній зоні. Так от, є загроза цьому ближче до жовтня-листопаду? Однозначно є, але це більше питання політичне, ані епідеміологічне. А ми, дивіться, ми політичний аспект не будемо з вами розглядати, це вже на розсуд народним депутатам, Центральній виборчій комісії і МОЗу. Тут цікаво, от це забарвлення і кількість хворих. Наскільки великий ризик цього? Чи... Знаєте, забарвлення воно не має нас лікати, і в принципі приріст захворюваності нас не має дивувати. Нас має найбільше страшити це кількість смертей. Так. І тут, в принципі, є заходи, які можна було б вжити, щоб саме кількість смертей була не така сумна. Пане Борисе, які заходи? Треба щось робити з забезпеченням захисту груп ризику, бо динаміка захворюваності буде зростати, кількість людей, які будуть хворіти і передавати вірус, буде більше і більше, і кількість смертей не буде зростати, якщо люди з груп ризику самостійно чи за допомогою держави отримують відпустки чи якісь допоможні засоби, щоб вони не ходили на роботу, не користувалися громадським транспортом і таким чином не захворіли і не зробили нам прирост летальності. Тобто тепер вже, думаю, треба саме про це думати, бо динаміку інфікування нам принципово зупинити не вдасться. А пане Борисе, вибачте, на кого це покласти? Впровадження ось того, що ви говорите, так? Зрозуміло, що директиви має визначити, встановити Міністерство охорони здоров'я. А виконувати хто? Це роботодавці, не знаю, там, батьки, вибачте, не батьки, там, діти, внуки батьків похилого віку. Хто має стежити за виконанням того, що ви кажете? Ну, по-перше, ніхто відповідальність самих людей не знімав, безумовно. Так. Тобто захист свій від вірусу – це все-таки справа кожного. Однак, мені здається, що держава має розробити якісь заходи на державному рівні, щоб дати можливість представникам груп ризику зменшити кількість контактів і зменшити свої шанси на інфікування. Якщо держава не хоче вводити ще раз жорсткий карантин і все закривати, то хоча б таким чином ми можемо, не стримавши кількість інфікованих, принаймні мати не таку жахливу смертність. Ну, щось мені підказує. Так, прошу, закінчуйте, будь ласка. Бо ми вже знаємо, хто має найбільші ризики, і саме ці групи треба максимально убезпечити на рівні, можливо, якихось відпусток чи якихось соцвиплат, щоб ці люди мали можливість ще місяць-два, щоб ми не вся держава сиділа по квартирах і чекала невідомо чого, а хоча б ті, хто має найбільший ризик. Ну, це, знаєте, пане Борисе, це можна назвати, от у нас адаптивний карантин зараз розпочався, це можна назвати таким своєрідним персональним карантином, так? Але держава має якісь розробити заходи, щоб допомогти цим людям. Бо якщо людина має на роботу ходити, то група вона ризику чи не група на ризику, вона ж не сяде вдома і не буде сидіти, бо вона має за щось їсти. А от допомогти цим людям залишитись вдома, це вже справа, я так розумію, державна. Бо саме ця група ризикована. Пане Борисе, а от з приводу карантину ще одне важливе уточнення, тому що Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, що ну вона закликала країни не вводити вже карантин. Вони порахували, наскільки це економічно невигідно, так, наскільки від цього страждає, в тому числі і медична галузь.
і обходитись без нього. А от як саме ви бачите в Україні без запровадження карантину, можливо, з удосконаленням адаптивного карантину, який зараз у нас є, ми можемо обійти чи спокійно будемо дивитися в майбутнє і розуміти, що ось того карантину, який був 2 місяці на початку, його точно не буде і не буде потреби його запроваджувати? Я ж кажу, що в принципі нас не має лякати рівень захворюваності, бо ми його без загального карантину все одно не стримаємо за великим рахунком. І ми це бачимо за останні 2 літніх місяці, що при тому, що ще й сезон відпусток, і більшість людей не їздить на роботу, менше заторів і менше людей в транспорті громадському, а все одно йде зростання. Уявимо собі, що піде, коли в вересні діти підуть до школ. Скажіть, чого чекати в вересні, ваші прогнози? Я не можу давати такі прогнози, тобто є і дуже песимістичні, є більш оптимістичні. Однак те, що буде гірше від того, і те, що кількість захворюваних зросте, це однозначно. Оптимістичний це скільки там? Знаєте, ми всі можемо на якесь чудо сподіватися. Може, дійсно, за місяць українські науковці розроблять щеплення ефективне. Но, будучи реалістами, ми маємо чекати збільшення захворюваності і, відповідно, збільшення летальності, якщо групи ризику не будуть якимось чином убезпечені, зменшений їх контакт, особливо ми не можемо всіх розсилити по окремих номерах люкс, да? Однак, щоб люди не їздили громадським транспортом і не контактували на роботі з потенційно інфікованими, оце можливо. І от на цим і користувалися масками, пане Борисе, тому що вже довели, що маски таки допомагають.